Цей тренажерний майданчик на житловому масиві «Парус» – проєкт «Воркаут для всіх» переміг у програмі бюджету участі. Голоси за нього віддали понад 700 містян. Облаштували його восени. Того часу на майданчик навідується 13-річний Лев. Каже, тренажери користуються популярністю в місцевих. Це дуже добре, що на житловому масиві є спортивна площадка, тому що молодь буде працювати на своїй фізичній формі. А от Кирило більше віддає перевагу футболу, тому на спортмайданчик приходить нечасто. Завсідник на тренажерах – його сестра. Однак хлопець переконаний, такі спортивні осередки потрібні в усіх районах міста. Заняття досуга спортом – це краще, ніж ці ж підростки, потім будуть сидіти на лавочці і бухати чи курити. Антивандальні решітки, гумове покриття та тренажери. За словами автора проєкту Богдана Руденка, майданчик унікальний тим, що на ньому можуть тренувати м'язи як хлопці, так і дівчата. У нас тут представлено 6 конкретно тренажерів, які призначені для роботи з свободним весом. Його можна регулювати з допомогою блінів, в яких знаходиться пісок. Кожен блін там обозначено, весить определений вес. І от регулюєш для себе, підбираєш фізичну нагрузку, займаєшся. Спортивні осередки облаштовують і в зелених зонах міста. У парку Пісаржевського – 2 тренувальні майданчики у Сосновому гаю. Тут – спортивне поле для гри у футбол, волейбол та баскетбол. А поруч – майданчик на 17 тренажерів. Всі площадки освещені, мають освещення, охороняються, содержаться. І от уже, будемо говорити, їхнє на сьогоднішній день состояние достатньо удовлетворительне. Зазвичай щорічно на конкурс бюджету участі дніпряни подають сотні структурних проєктів. Частина з них пов'язана зі спортом. Бюджет участі корисний тим, що мешканці можуть вказати владі саме, що вони хочуть бачити в нашому місті і саме на що витрачати кошти міського бюджету. А що стосується спортивних проєктів, то сам Бог велів – це здоров'я нашого населення, це здоровий спосіб життя. Вікторія Вахрушина, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».